Hey guys, мене звати Сьюзі, я викладач англійської мови в навчальному центрі «Поліглот». Як сказати на англійській, що ви щось часто робили в минулому, а зараз цього не робите? Одним реченням. Поясню дуже просту, але часто вживану граматичну конструкцію з «used to». Наприклад, «I used to play computer games», що означає «раніше я грала в комп'ютерні ігри, але зараз вже ні, не маю часу, я ж вчителька». Тоді беремо «used to», дієслово і все. Ще один приклад. «I used to ride a bike in my childhood». В дитинстві я каталась на велосипеді досить часто, але зараз, на жаль, в мене немає велосипеда і живу я на 5-му поверсі. А чим ви займались в дитинстві, а зараз вже ні? Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси у навчальний центр «Поліглот».